На зв'язку з нами Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, вітаю вас. Вітаю, слава Україні, радий вас бачити. Героям слава, навзаєм дуже раді, що ви знайшли час поспілкуватися з нами. Василь Малюк каже, що Росія досі не відновила рух Кримським мостом. Чи можемо ми хоча б припускати, наскільки зараз обмежений цей рух і в якому стані Кримський міст? Ну, перш за все, варто розуміти, які цілі закладалися, коли будувався цей міст. Протяжністю там майже 40 кілометрів з двома гілками автомобільною і залізнодорожною. І окрім транспортних функцій, які мали пролягати з Новоросійська, це, між іншим, до уваги, це той порт, який зараз росіяни втікли своїм флотом в основній масі з Новоросійська на по Керченському мосту на Джанкой, аж Джанкою гілки залізнодорожні і транспортні мали розходитися одні на Севастополь, Сімферополь, а це знову ж їхні морські бази, а які вони зайняли після окупації півострова. І другий напрямок це був Мелітополь, Херсон. Це те, на що вони підсилювали дуже серйозно власне їхній окупаційний контингент, який знаходиться на південному напрямку України. Крім транспортних завдань, він ще ніс і свого роду контролюючи за переміщенням, за судноплавством, судоходством між Чорним і Азовським морями, насправді. І з урахуванням того, що цей міст спеціально, штучно зводився нижчим, аніж по тактико-технічних характеристиках має зводитися міст, який переходить через морські чи водні артерії і судноплавство, він мав бути дещо вищим, але росіяни спеціально його занизили. Тільки ми знаємо там, де ця арка, так там, тобто було своє підвищення, перепад, для того, щоб абсолютно взяти під контроль морські перевезення з цих двох морів, Азовського і Кримського, ну і Чорного. Ну і в такий спосіб завдавати шкоди і збитків як і нам, так і, скажімо, взяти під контроль ті країни, які користувалися Чорним морем, їхні перевезення. Тобто тут далекоглядна мета. На даному етапі дійсно Кримський чи Керченський міст, як його називають по-різному, не виконує сповна свої завдання як транспортної гілки, але попри все як перешкода для судноплавства він є, на жаль. Він існує і він може втратити в цьому плані своє значення з двох причин. Або коли буде зруйнований повністю, ну це ми розуміємо, це в дальшій перспективі, або коли цей міст, скажімо, буде виведений з ладу в такому плані, що росіяни не зможуть контролювати акваторію чи Азовського, чи Чорного моря навколо, власне, цього моста. На даному етапі про те, чи він корисний для росіян, ну так, хоча б для пасажирських перевезень, для легких перевозень, можливо, так, для перевезення важкої техніки автомобільним шляхом він несе ризики, і вони не будуть намагатися його використати масово для того, щоб порушені конструкції від вибухів чи від уражень, які були до цього часу, не обвалився повністю, а також з урахуванням того, що там насправді дуже такі специфічні підводні ґрунти, там сильна замоленість, нестійкі плити. Так що вони, звичайно, там будуть намагатися максимально, так би мовити, лайтово працювати з цим мостом, але вони його все одно будуть використовувати, зокрема, також і для залізнодорожної гілки, перевезення, скажімо, того ж самого пального на окуповану територію чи якісь там будівельні матеріали в Крим. Але ті основи, які в нього закладалися, звичайно, по перевезеннях він уже не працює сповна. Ну, але якщо враховувати, що ще одне завдання він, скажімо, використав. Його собівартість була, принаймні, по завершенню первинних робіт $4 мільярди. Ну, ми розуміємо, що величезна кількість цих коштів десь була відмита, осіла в чиїхось кишенях. Це теж воно нанесло, окрім іміджу Путіна, воно ще дало комусь добряче з його кола підзаробити, або таким чином відмити певні кошти.
Яка його подальша доля? Ну, все буде залежати від того, яка наявність ресурсу для знищення його буде у нас або для подальшого виведення поетапного його з ладу. Це залежить від того, наскільки в нас можуть з'явитися чи з'являться великі кількості ракети, підводні чи надводні безпілотні літальні апарати, безпілотники ті ж самі, які можуть знищувати його, а також наскільки росіяни зможуть втримати плотність чи міцність систем протиповітряної оборони навколо цього моста, бо насправді з повітря вони його намагаються максимально захистити. І те, що там спроби, що вони його оточували і баржами, і спеціальними загородженнями, це все є, було там. Плюс вони ще чомусь придумали, що димові завіси – це найефективніший спосіб його захисту. Ну, але це така собі річ. Тому тут варто сподіватися, що при тих можливостях і при тому потенціалі, який в нас є, і який перспективно може бути, що цей міст буде дійсно виведений в скорому часі. Але реально про це знає і про хід операції, підготовки його знищення, це знає, ну, як мінімум, особи, які безпосередньо готують ці операції, ну і як максимум ставка головнокомандувача, оскільки там, власне, на цій ставці головнокомандувача і буде злагодження сил різних структур, і, власне, ставка головнокомандувача дає такі розпорядження або погодження на проведення таких операцій з урахуванням наявних ресурсів.